В грудні українці зможуть замовляти номерні знаки та подавати заяву на реєстрацію транспортного засобу онлайн. А процедура експертного дослідження невдовзі передуватиме процесу реєстрації. Про це повідомили у регіональному сервісному центрі МВС у Рівненській області. Детальніше про нововведення розповість Дмитро Тригубець. Замовлення номерних знаків та подача заяв на реєстрацію чи перереєстрацію транспортних засобів. Незабаром отримати ці послуги можна буде у онлайн-форматі. Люди зможуть оформляти договори купівлі-продажу онлайн, якщо вони принаймні, якщо вони мають електронний цифровий підпис. Тобто два громадянина, якщо вирішили один купити, інший продати автомобіль, зможуть відповідно на порталі «Дія» оформити договір купівлі-продажу транспортного засобу, подати документи онлайн, подати до будь-якого сервісного центру за допомогою електронного зв'язку. Такі нововведення чекають на українців 14 грудня після набуття чинності відповідної постанови Кабміну. У майбутньому огляд транспортного засобу експертною службою передуватиме процедурі реєстрації авто. А вже після отримання його висновків зареєструвати транспортний засіб можна буде через портал «Дія» чи електронний кабінет водія. Власник, чи вірніше, який звернувся, буде бачити, що фахівець або прийняв його заяву, або її відхилив, якщо там є якісь недоліки відповідні. Якщо все добре, автомобіль, транспортний засіб може бути зареєстрований, людина може просто прийти і забрати номерні знаки. Я думаю, що навіть в подальшому буде реалізована якась послуга, яка з можливістю пересилання офіційно засобами пошти. У відомстві наголошують, процедура експертної перевірки буде відокремлена від реєстрації авто в сервісному центрі, втім не скасована. Експерти і надалі перевірятимуть справжність ідентифікаційних номерів транспортного засобу та реєстраційних документів, аби унеможливити будь-які факти їх підробки або легалізацію крадених авто. А цьогоріч такі випадки не поодинокі. Виявлено 14 підробних документів, які надавалися для проведення реєстрації. Виявлено 29 транспортних засобів із перебитими ідентифікаційними номерами, виявлено 7 викрадених транспортних засобів, 4 з них викрадено за кордоном. Розширено і перелік послуг, які надаються без проведення експертного дослідження. Це відновлення свідоцтва про реєстрацію після втрати та реєстрація транспортного засобу, що перейшов у спадок. Однак лише для тих авто, які були зареєстровані до вересня 2019 року. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.